Якщо раніше на території України можна було без мита ввести товар на суму 500 євро та вагою до 50 кілограм раз на добу, не перебуваючи за кордоном протягом мінімум 24 годин, відтепер посилки обмежуватимуть. Особа, якщо вона возить товари через пункти пропуску інші, ніж повітряні, і возить їх, була відсутня більше 24 годин, і не в'їжджає частіше, ніж 72 години, тоді вона може ввозити також товари до сумарної вартості до 500 євро, а також сумарною вагою до 50 кілограм. Якщо ж особа була відсутня менше, ніж 24 години за межами митної території України, або в'їжджає в Україну частіше, ніж раз за 72 години, тоді товари, які ввозяться нею через на митну територію України, обкладаються з сумарна вартість, яких складає 50 тільки євро, і сумарна вага, яких складає 50 кілограм. Тобто зменшено. Якщо раніше, кажу, було 500 євро і 50 кілограм, то на сьогоднішній день, якщо ці виконуються вимоги, то податку на додану вартість обкладається від 50 євро і 50 кілограм. Вартість визначається, якщо це є громадяни, то тоді визначається відповідно до чеків або рахунків, які є у людини на даний товар. Жителька області Світлана працює в Італії більше 17 років. Жінка каже, передає посилки додому щотижня, але вкластися у суму 50 євро вдається не завжди. Тому до закону ставиться негативно і вважає його абсурдним. Найбільшою проблемою буде поїздка додому у відпустку. Тоді, значить, ми не зможемо купити подарунки для своїх рідних, близьких, тому що ми повинні вписатися в якусь певну суму. Відкриває границі наш дорогий уряд, дає право вибору українським громадянам, право виїзду в Європу, право на працю у всій Європі, хоча міждержавних угод поки що немає на такому рівні, на якому б хотілося, але відразу вводить певні якісь обмеження. Ціна посилки тут теж має своє певне значення. За кожен кілограм ми платимо від 1 євро і більше. Я, зокрема, плачу 1 євро. Ціна зростає залежно від відстані. Від цієї відстані, яку долають наші бусовщики з острівних частин Італії, тому що туди треба добиратися паромом, ціна ще є більшою до 2 євро і більше. От наша грошовита українська еліта власними літаками літає на шопінг у Мілан, Рим та інші великі міста Італії. Звичайно, вони ввозитимуть товару не на 50 євро, а на тисячі євро. Як бути тоді? Аби дізнатися, чи є зміни на кордоні, ми зателефонували до водіїв бусів. Коментують ситуацію вони неохоче, проте не на камеру зізнаються. Наразі на кордоні змін немає, проте невдовзі їх очікують. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.